За 5 місяців цього року працівники патрульно-постової служби ГУ МВС в області розкрили 13 вуличних пограбувань. Про це на прес-конференції повідомив командир патрульно-постової служби міліції ГУ МВС в області Ігор Новіков. Одне із них відбулося нещодавно. До міліції надійшло повідомлення про те, що на митниці біля бізнес-гранду у дівчини забрали сумку і зняли золоті прикраси. Працівники ППС негайно блокували район. І вже скоро помітили двох осіб, які ховалися за сміттєвими баками. У одного з них знайшли сережки потерпілої. Підійшовши до даних громадянин та представившись, дані громадяни помітно почали нервувати, пояснити мету свого перебування в даному мікрорайоні не змогли. Дані громадяни були затримані та доставлені до потерпілої, де потерпіла вказала на даних громадян. При поверхневому огляді присутності понятих в одного з громадян були виявлені та вилучені речові докази. Нині проти затриманих порушено кримінальну справу. У міліції говорять, пограбування такого характеру доволі часті. Наприклад, цього місяця ППСники розкрили вже 3 подібних злочини.